В актовій залі райдержадміністрації влаштували чергові слухання на предмет кандидатури на посаду керівника Бердичівщини. Цього разу слухати було кого. Розстановка сил, котрі воліли би бачити у кріслі голови РДА свою людину, міняється мало не щотижня. Здається, ще вчора претендентів було двоє – кандидат, який вважався ставленником губернатора, свободівець Олексій Побережний, та кандидат від самооборони і начебто від районної громади – Олександр Руденко. Минуло кілька днів, і ось на трибуні Максим Самчик, колишній заступник голови Бердичівської райдержадміністрації та екс-голова Чуднівського району. Одразу зазначивши, що призначення на посаду голови РДА є прерогативою виключно губернатора, Максим Самчик окреслив своє бачення ситуації у районі. Головне, що має у ньому відбутися, заявив, то децентралізація влади та фінансових ресурсів. Без цього, мовляв, зміни на краще у житті району неможливі. Сьогодні ми маємо величезні перекоси в бюджеті. Сьогодні ми маємо потужні сільські селищні бюджети, ради, але ми сьогодні не маємо механізму передачі повноважень і передачі відповідальності. Тому я ще раз підкреслюю, основним баченням моїм є децентралізація, зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу. І тільки тоді можна говорити про формування всіх напрямків роботи знизу до гори. Дуже багато проблем є в галузях, в різних. Але я б окреслив би основні, скажімо, принципи в роботі. Насамперед, це збільшення податкової бази. Створення робочих місць. Ми сьогодні дотаційний район, і, на жаль, та система бюджетування, вона є неправильною, тому що скільки б ми сюди не залучали додаткових фінансових ресурсів, я маю на увазі податкових платежів, у нас все одно буде бюджет не забезпечений, тому що на цю суму зменшиться дотаційне вирівнювання для будь-якого бюджету. Наприкінці промови першого кандидата у залі з'явився губернатор. Проінформувавши громаду про суспільно-політичну ситуацію в Україні, Сидір Кізін впритул підійшов до сьогоднішніх вимог до нових керівників. Перед цим зазначив, якою би гарною людиною і фахівцем той не був, якщо входив до партії регіонів, до керівної посади зась. В першу чергу нам потрібно повернути довіру до влади. Тому людина повинна мати добру репутацію. Оце перший критерій. Другий критерій, не менш важливий, звичайно, це людина має бути професійною. Але перший критерій більш важливий для нас. Ось такі речі. Тому я не призначаю, ще раз хочу юридичну бік справи вам розказати. Я не призначаю керівників районних державних адміністрацій, лише підписую подання. Призначаю виконуючий обов'язки президента. А далі присутні на зібранні забажали заслухати Олексія Побережного. Розповівши про здобуту освіту і свій шлях на суспільно-політичній ниві, той закликав відкинути усі образи і персональні уподобання та почати працювати на державу. Своїми головними принципами назвав чесність, відвертість, патріотизм. Коли почалася революція, революція гідності, я з побратимами також на ній був. І коли після революції відбуваються зміни в суспільстві, я також не буду стояти осторонь за будь-яких обставин. Тому що я вважаю, що влада, яка себе скомпрометувала, має йти. У нас на сьогодні є можливість, унікальна можливість, почати з чистого листа, з нормальними принципами, з нормальними підходами. В нас є сьогодні можливість не приймати на ту чи іншу посаду, отримуючи якусь суму. Ми повинні боротися з корупцією, боротися з хабарництвом і відстоювати ті принципи, якими живуть нормальні держави і які показують ефективність в своєму розвитку. Питань та закидів на адресу Олексія Побережного вистачало. Люди цікавились, що він встиг зробити корисного для громади, скільки нині вартує тонна пшениці, як уявляє свою роботу у районі. В першу чергу варто втримати ту ситуацію, яка зараз дуже нестабільна. Це програма «Мінімум». Безпосередньо в
цей час не повинно бути будь-яких корупційних дій, і це зробити чисто, щоб це бачила громада, щоб це бачили кожен мешканець району. Товариство. Друга частина. В плані розвитку. Абсолютно ви правильно кажете. Розвиток є найважливішим, тому що тупцяти на місці вже досить. На сьогодні ми маємо дуже велику кількість програм, в тому числі і підтримки сільської місцевості, на які виділяються дуже значні суми, в тому числі Європейським Союзом. Варто просто звернути на це увагу для того, щоб забезпечити розвиток, для цього потрібні фінанси і здоровий бізнес-клімат в районі. Все це можна робити. Питання в тому, аби цим відповідно займатися. Зрештою, проти випускника філософського факультету Київського держуніверситету імені Шевченка та головного бердичівського свободівця єдиним фронтом виступили і сільські голови, і педагоги з працівниками культури, і представники самооборони. Звинувачували в основному, що не професіонал і не людина від села. У результаті біля мікрофонів зійшлися його прихильники і опоненти. Перші доводили – хотіти бачити в одній особі і сельчанина, і юриста, і економіста – то абсурд. Мені дуже цікаво, чи от ті люди, які от конкретно знають профільні справи свої, так? Підприємці, фермери, чи знають вони програму розвитку соціально-економічного району? Наскільки вона була виконана в 13-му році? Що запропоновано на 14-й рік? Хто знає? Багато молодих людей. А я знаю людину, яка знає. Вона тим займається останніх дві неділі. Останніх два тижні те, що більшість взагалі в очі не бачила, займається людина з профільною освітою. Економіст. Я вам скажу, є структура РДА. Те, що вона потребує змін, це факт. Тому що дуже багато підходили люди і казали про те, що на це влаштуватися в РДА, потрібно на малі гроші. Неправда! Неправда, кажу мені. Тут сидить район, який просить за своє майбутнє. Сьогодні сидять вчителі, сьогодні сидить культура, медицина, а ви сьогодні настільки образливо говорите, хто з них винен, в чому? Хочу ще звернутися до тих простих людей. Не тих чиновників, навіть не до вчителів і не до лікарів, тому що вчителі і лікарі – це бюджетники, це найбільш залежні люди. Вас гонили на майдани, на антимайдани, вірніше. Ви сьогодні хлопаєте в руки колишньому регіоналу, може він хороша людина, я поділю його особисто, нічого немає. Але я скажу одне, перед цим самооборона, яка сьогодні перетворилася, от така лобі хлопців, які бізнес мали, я зараз скажу кого. Я скажу, спокійно. Дайте доказати, не кричи. Хто є такий, ти не витирайте мене. Спокійно. Ви бачите, оце самооборона. Чекай. Два кола. Я докажу, пане Вітовський, Ви кажете, хто ви? Що всі бюджетники – це люди, які повинні були пригнічені, возили, ходили. Ви підіть до тих людей в школу і спитайте. Хто директори і вчителів їздив на Майдан, хто збирав гроші, хто передавав. Яке ви маєте право? Ви достали людей. Чого сьогодні всі з Бердичева приходять і знають, як керувати районом? Чого з району? У кінці кінців громада в особі бюджетників стала горою за екс-регіонала Максима Самчика. До цієї ж кандидатури, здається, схилялися і голови сільрад, які до того начебто виступали за кандидатуру від самооборони Руденка. Останній через хворобу на слуханнях був відсутній.
Ну а третім кандидатом на посаду голови району за умови відсутності Руденка виступив голова Великоп'ятигірської сільської ради, колишній воєнком Бердичева Олег Коріненко. Він закликав припинити анархію, бардак і говорильню та заявив, що у своєму випадку не дозволить ані правому сектору, ані самообороні, ані будь-кому ще виступити у ролі ляльководів. А свій голос, взагалі-то, зауважив, він із чистим серцем віддав би Максиму Самчику. Я дуже уважно відслідковував події Майдану. З Майдану сказали одну розумну річ, що ми не закриваємо двері для тих осіб, які були при так званій там, не ті владі, скажімо. Якщо вони не зробили злочину, якщо вони не створили корупції, якщо вони, ну, грубо говоря, ні в чому не замішані. Скажіть мені, будь ласка, от сьогодні Максим Юрійович, от він був при владі, да, значить він тітушок відправляв, значить він там ще сам сидив к автобусом цим керував і так далі. Ну хто йому це? Десь це вже з'ясовано, десь є докази якісь. Ви сьогодні хочете від голови району райдержадміністрації, я чув, а скажіть, які будуть інвестиції, а скажіть, де буде залучення якогось капіталу. Так я вам чесно скажу, більше, чим Максим Юрійович, ніхто це не скаже. І я не скажу. Ви просто виберете мене як нормального керівника. Но для того, щоб підняти, чесно кажучи, район, хочеться вам, не хочеться, ну все-таки давайте дивитись трошечки такого, знаєте, по-професійному. Громадські слухання завершилися. Єдиний кандидат на них так і не визначився. Попереду чергові обговорення.